Думаю, це варте уваги. Ви добре подумали перед тим, як віддавати мені цю флешку? А навіщо мені думати? А? Я впевнена, що це відео комусь дуже підгадить. А когось озолотить? Агенти справедливості. Ти хоч уявляєш, куди лізеш? Чи ти думаєш, що це все іграшки? Як тобі взагалі в голову таке прийшло? Як тільки прийняли той закон про приватну детективну діяльність, я одразу зареєструвала свою агенцію. Шик називається. А чого ти смієшся? Господи, як завжди, у своєму репертуарі. Це ж просто назва салону краси. Назва відповідає стилю розслідувань і стилю моїх майбутніх клієнтів. Ти хоч розумієш, що детективна діяльність – це не розвага. А іноді, доволі часто, це небезпечно. Ти пам'ятаєш, скільки разів нас Зоріна викрадали, погрожували нам? Пам'ятаєш? Пам'ятаю. Я готова. До чого ти готова? До всього я готова. Я закінчила курси самооборони. У мене є диплом. І взагалі, моїми клієнтами будуть елітні люди. Еліта нашого суспільства. Ось ти чула, наприклад, скандал навколо продюсера Валерія Сахна? Хто це? Здрастуйте. Це відомий продюсер. Він розкручував цей дівочий гурт. Карамельки, ні, карамель. Вони співали це «Кохання, зітхання, ти моя навіки, кохання, зітхання». Не чула, не хочу чути. Що з продюсером? Жах. В інтернеті з'явилося відео, де він з молодою співачкою Анастасією Євтушенко в ванні. Ну і що? А то. Я можу допомогти йому знайти людину, яка зливає на нього компромат. А він сам тебе про це просив? Ні. Я йому запропоную свої послуги. Він неодмінно погодиться, адже мені не можна відмовити. Привіт, дівчата. Я не знаю, про що ви, але це правда. Тобі важко відмовити. Привіт, колего. Привіт. А ти знаєш, що в мене є теж своє детективне агентство? Так, я бачу, з вами каші не звариш. Піду візьму келихи. Я намагалася її переконати, що детективна діяльність – це дуже складна і небезпечна справа, але ти сам знаєш, Алло. Ну, менш з тим. Що Зази сказав? Сьогодні вночі вбили відому співачку Анастасію Євтушенко. Просив взятися за цю справу. Що? Євтушенко? Євтушенко. Так це ж саме та співачка, про яку я тобі казала, яка з Сахно була в ванні. Моя інтуїція мене ніколи не зрадить. Так що там сталося? Ну, зранку у власній квартирі співачки її тіло знайшов її бойфренд. Настя! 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 Чому ти на мої дзвінки не відповів? Настя? Настя? Смерть настала напередодні, ввечері, внаслідок черепно-мозкової травми. Небіжчиця вдарилася головою об кут тумби. Не виключено, що їй допомогли. Можливо, штовхнули. Ви не знаєте, ваша подруга
На когось чекала вчора ввечері? Так, до неї мала прийти сестра і ще продюсер поговорити про нову роботу. А телефон жертви знайшли? Ну, так, знайшли у смітнику біля будинку. Стривай. Алочко, ти ж не збираєшся? Слухай, Зорін, а чому Заза саме вам доручив цю справу? Тому що ми найкращі, Алочко, так. А люди шоу-бізнесу охочіше підуть на контакти з приватним детективом і журналістом, ніж з поліцією. Наталю, бачиш, переді мною відкривається шалена перспектива. Все, припини. Цією справою займаємося ми. І не дай Боже тобі плутатись у нас під ногами. Плутатися під ногами? Так ти зі мною розмовляєш? Добре. Тоді ми побачимо, хто перший знайде вбивцю. Тьфу, на вас. У Анастасії були вороги? Це шоу-бізнес, звичайно. Доброзичливців вистачало. Так, можливо, і імена можете назвати? Ну, ви, мабуть, чули про порно з Настею та продюсером Сохно? Чули. Так от, після того відео у Насті додалося ворогів. Її сестра Маруся зі своїм бойфрендом наче оскаженіли. То це відео в інтернет виклала сама Настя? Так. І ви були в курсі? Так. А що тоді так розлютувало сестру з хлопцем? Маруся і Настя – близнючки. Схожі, як дві краплі води, їх навіть часто плутають. Так от Маруся вважала, що це може зруйнувати її кар'єру. А ким працює Марія? Викладачем у музичному училищі. Вся така академічна, правильна. Типу, в керівництві студенти можуть подумати, що то вона на відео. Ну і що? Нехай би не дивились порно. А як на це відео зреагував Сахно? Він оскаженів. І навіть погрожував. Ну, здається, непогано. А ти що скажеш? Крутяк. Ну, ти прям фея. Курво! Вирішила мені життя зруйнувати. І тобі здрасті, Валірчик. Не це ти зняла це відео, це ти його виклала. Що ти гониш? Я не розумію, чого ти кипішуєш. Що тут відбувається? Не лізь, паскудо. Я порадив обережніше обирати слова. Що, пацани? А про яке відео ти говориш? А ти не розумієш. Угу. Дивись. О, ну так це ж було. Зашибісь. Не вдавай, що ти нічого не знаєш. Тільки ти знала, що я їду до тебе. Вирішила за мій рахунок пропіаритись. Я тебе знищу. Валірчик. Ну, поїхали. Що у вас тут? Ну, його реакція була передбачуваною. Він ледь минулий скандал зам'яв. А про який скандал йдеться? Дружина побачила його з нянею дочки. Подала на розлучення. Він ледь помирився з нею, і тут таке. Богдане, а як ви зреагували на те, що ваша дівчина зрадила вам майже привселюдно? Ну, у нас з Настею були насамперед ділові партнерські стосунки. Це я допоміг їй зробити це відео. Телефон на місці. Камеру вимкну дистанційно. Слухай, а воно не
гавкнеться. Слухай, ти за це не хвилюйся. Твоє завдання гарно перед камерою попрацювати, ну, щоб глядачам сподобалось. Зая, ну ти знаєш, що все буде бенді-бенді. Моя ти розумниця. Ти будеш відомою. Так, все. Мені час, тьомпа. Тобто ви самі підклали свою дівчину під чужого чоловіка? Сьогодні вночі вбили відому співачку Анастасію Євтушенко. Настя? Настя? Не виключено, що їй допомогли. У Анастасії були вороги? Курво! Вирішила мені життя зруйнувати. Я тебе знищу. Це я допоміг їй зробити це відео. Це просто бізнес. Нічого собі бізнес. Та ви не розумієте. Чим більший скандал, тим більший піар. Настя за рахунок цього відео мала розкрутитися. Ясно. Ви казали, що в той вечір у Анастасії була зустріч із Сахном? Так. Вона хотіла вдати з себе жертву. Сказати йому, що... Це все папараці, які полювали саме на нього. Так а що б це їй дало? Ви зовсім нічого не розумієте. Вона хотіла вимагати компенсацію за свою ганьбу. Ну, її влаштував річний контракт з його продюсерським агентством. Я, звичайно, знала, що у шоу-бізнесі не гребують ніякими засобами, але таке вже за межами мого розуміння. Господи, а виглядає все так красиво. Талановиті, багаті, знамениті. Під глянцевою борткою купа бруду. Я тут бачу камери спостереження і, здається, були у під'їзді. Давай у консьєржа попитаємо, можливо, вона щось бачила. Заразом її відео попросимо. Так, принаймні, хоча б будемо знати, хто приходив в будинок в той час, коли сталося вбивство. Відео з камер? Так я фактично годину тому вже дала переписати це відео вашій колезі, яка займається пошуками вбивці Насті. Така цікава жіночка, стільки балакала. Вона візитку мені дала. Детективне агентство ШИК. Ми не знаємо такого агентства. Так, зараз тільки авантюристів розвелося. А мені вона здалась такою милою і викликала довіру. Кажете, авантюристка? Хай Господь милує. То, кажете, до Євтушенко вчора ввечері хтось приходив? Так, двоє. Сестра, а потім чоловік. Я його ще в телевізорі бачила. Вони біля під'їзду зіткнулися. А ви не чули, про що вони розмовляли? Ні. Але він сестру з Настю сплутав. Вони ж близнючки. Настя! Зачекай. А ви помилилися. Я Марія, її сестра. А той чоловік довго був у Насті? Хвилин 10, не більше. А тоді вибіг, як ошпарений. Так, відео дасте нам переписати? Та будь ласка. Так ось, дивись. Прийшла сестра Марія, викликала ліфт. Ось якась родоволоса. Жінка. Так, давай далі. Угу. Ось Марія вийшла, а ось і продюсер. Так. Точно 9 хвилин, і він вибігає. А куди він так поспішає? Можливо, тікає. Обидва візити збігаються з часом смерті Анастасії.
Я бачу, ви тут кіно дивитесь. Не кіно. Ми вже на крок попереду, так що? А мені здається, що ви плентаєтесь десь позаду мене. Я вже це відео передивилася. І, о, несподіванка, я домовилась про зустріч із Сахном. Дякую, Алечко, тобі за роботу, але на зустріч із продюсером Вадим піде сам. Ой, а хто сказав, що я збираюсь йти з Вадимчиком? Хто сказав? Ау! Я сама піду на цю зустріч. Я домовилась, я і піду. Це моє перше незалежне розслідування. Ти не посмієш. О, я посмію, посмію. І, до речі, я прийшла сказати вам, щоб ви не плутались у мене під ногами. Чао, какао! Ну, то що, ти до продюсера давай, а я до сестри близнячки у Марії. Був і мотив, і час для вбивства сестри. Добре. Доброго дня. Мене звати Вадим Зорін, я журналіст. Доброго дня, Вадиме. А я вас знаю. Ми зустрічалися на конференціях. Я ж дивлюся. Знайоме обличчя. А нагадайте, як вас звати? Лілія Одинцова. Але для вас, як для колеги, просто Лілія. Ну, тоді нам буде легше знайти спільну мову. Лілія, справа в тому, що я займаюся розслідуванням виникнення порно-відео зі співачкою. Так, з Євтушенко. А також її вбивством. Хотів би поговорити з Валерієм. У нього зараз відвідувач. Трошки треба почекати. А історія з Настею дійсно жахлива. А чому ви вирішили, що Сахно може мати якесь відношення до цього? Є докази, які вказують на це. Він був ображений на Анастасію, і вечір вбивства у них була призначена зустріч. Якби Сахно вбивав через кожен секс-скандал, у вітчизняному шоу-бізнесі залишилися б лише чоловіки. І що, його дружина терпляче це все зносить? Валентина і Валерій Сахно – партнери. У продюсера ім'я і розкручене агентство, а у дружини – гроші, які вона вкладає в агентство, отримуючи шалені прибутки і залишаючись в тіні. Хоча було кілька разів, коли Валентина подавала на розлучення. Але це не вигідно жодному з партнерів. До побачення. Можете заходити до Валерія. Дякую, Лілія. Взагалі-то я не зустрічаю журналістами без попередньої домовленості. У мене кожна хвилина на вагу золота. Я прекрасно вас розумію, але зробіть для мене виняток. Тим паче справа стосується Анастасії Євтушенко. Ну, ти, що нікому не відома співачка, вирішила розкрутитися за мій рахунок, для мене не вперше. Можна? Будь ласка. Ну, якщо це не вперше, що вас так розлютило, що ви приходили до неї з погрозами? Тому що через це ідіотське відео моя дружина подала на розлучення. А їй не потрібна привселюдна ганьба. Розумієте? Так, розумію. І ви прийшли до Анастасії, аби змусити її видалити відео. Між вами відбулася сварка, і ви її вбили. Що за маячня? Вас зафіксувала камера спостереження у під'їзді Анастасії. І ваш візит збігається з часом її смерті. Ви головний підозрюваний, у вас є мотив. Так, я був у Насті. Але коли я зайшов до її квартири, вона вже була мертва. Настя! Це Сахно, відчиняй!
Цього ще не вистачало. Цікава розповідь. Чому ви не викликали поліцію? А ви не розумієте. Послухайте, це... Я бачу, ви не розумієте. Ваша поведінка і докази усе указує на те, що саме ви вбили Анастасію. Та чому це я? Коли я під'їхав до її під'їзду, звідти вийшла її сестра. Вона була страшенно знервована. І знаєте, я вважаю, що вона і є вбивцею. Знаєте, у мене тільки що перед вами була приватний детектив. До речі, дуже приємна жінка. Так от вона повністю підтримує версію про сестру-вбивцю. Так, що ми маємо? Валерій Сахно, продюсер. Він був розлючений на Настю. Він міг її штовхнути, і це спричинило смерть. А ось дружина його, Валентина Сахно, не надто цікавилася походеньками свого чоловіка. А ось відео... Це відео вона могла сприйняти як публічне приниження. Прийшла до Анастасії, аби розібратися. І вбила її. Теоретично так, але доказів цього ми не маємо. А що там з Настиною сестрою? В день вбивства вона також була у неї, і у неї був мотив. Я поговорила не тільки з нею, а ще з її цивільним чоловіком Костянтином. Сказати чесно, я дуже переживаю за свою Марусю. Останнім часом на неї звалилося стільки лиха. Порновідео, яке спричинило неприємності музучилищі, де вона викладає. Смерть сестри. Це, мабуть, ваша дружина? Так. Марія, в нас гості. Ми в вітальні. День добрий. Добрий день. Мене звати Наталя Дзюбенко. Наталя – приватний детектив і займається розслідуванням смерті твоєї сестри. Навіщо? Цим займається поліція. А хіба ви не хочете, щоб вбивцю вашої сестри знайшли якнайшвидше? Я, звісно, хочу. І вбивця має бути суворо покараний. Марія, вибачте, а звідки у вас синець на щиті? А це мене Настя вдарила, коли ми з нею востаннє розмовляли. Сонечко, не треба. Це я винна у тому, що сталося. А чому ви так кажете? Я дуже розгнівалась на Настю і наговорила різної гидоти. Я часто думала, якби я затрималась у Насті, він би її не вбив. А я його зустріла біля під'їзду. Ви маєте на увазі Валерія Сахна? Саме Сахна. Але він стверджує, що коли прийшов до Насті, ваша сестра була вже мертва. І вважає, що вбивця – це ви. Ви підозрюєте Марію? Як ви можете? Та вона любила свою сестру, незважаючи ні на що. І тяжко переживає її смерть. Костіку, не треба. Я, коли виходила від Насті, Настя ще була жива. Це може хтось підтвердити? Так, вона до мене телефонувала за кілька хвилин, як я вийшла. Але я не відповідала, бо я дуже була розлючена. Але вона мені залишила повідомлення. Ну, на це, як його автовідповідач. А запис зберігся? Так, зараз я. Сестричко, пробач мене. Ну, я не думала, що це відео так все зіпсує. Ну, я спробую все виправити. Ну, у мене, крім тебе, нікого немає. Ой, Марусечко, до мене прийшли, я пізніше наберу. Самі дорогенька.
Я перепишу собі це повідомлення. Так, як вам дуже треба, будь ласка. Цей запис спростовує ствердження Валерія, що Анастасія була мертва, коли він прийшов. Треба з ним переговорити і притиснути його, аби він розповів всю правду. Я йому зателефоную. Валерію, доброго дня. Це Вадим Зорін. Є нові факти щодо смерті Анастасії Євтушенко. Я хотів би з вами зустрітися і переговорити. Ну що тут казати? Швидше за все Сахно утік. Треба телефонувати Зазі і оголошувати його в розшук. Зачекай. Наталя, здається, тут його машина. Я тебе потім наберу. Поліція, тут на стоянці мертвий чоловік. Вогнепальне поранення. Агенти справедливості. В інтернеті з'явилося відео, де він з молодою співачкою Анастасією Євтушенко в ванні. Настя? Настя, не виключено, що їй допомогли. До неї мала прийти сестра. У Марії був і мотив. І час для вбивства сестри. Я коли виходила від Насті, Настя ще була жива. Вона хотіла вимагати компенсацію за свою ганьбу. Вирішила мені життя зруйнувати. Вас зафіксувала камера спостереження у під'їзді Анастасії. Ви головний підозрюваний, у вас є мотив. Швидше за все Сахно утік. Тут на стоянці мертвий чоловік. Вогнепальне поранення. Ого. Далі дивимось? Ні. Цього достатньо. Я вас попрошу скинути відео за цією адресою. Далі, привіт. Тут дівчинка прийшов. Я ще раз передивлюся відео. Може, знайду якусь зачіпку. Так, бувай. Ну і що? Розказуй, що там за вбивство? Співачки? Бо мені дзвонила твоя пришелепкувата Алла. І питала про якусь співачку, щось теревенила. І що вона розказала? Ну, мені дійсно не вдалося у її словесному поточі розібрати хоча б одну цілісну думку. А вона мені надіслала повідомлення, наговорене на автовідповідач. І питає, що ти думаєш про цей запис? Ти що, взяла Нагорну на півставки? Вона сама відкрила своє детективне агентство. І взялася за розслідування вбивства співачки Анастасії Євтушенко. Алла Нагорна – приватний детектив? Якби ти мені сказала, що Алла поїхала на гастролі з цирком ліліпутів, я б менше здивувався, чесне слово. Отож. Ну і що там за співачка, що там за продюсер? Кажи вже. Ну що, невідома співачка, аби попіаритися, виклала в інтернет відео, на якому вона кохається з відомим продюсером. Невдовзі її знайшли мертвою у власній квартирі. Ми підозрювали, що це зробив розгніваний і ображений продюсер, а тут Зорін позвонив і сказав, що продюсера Валерія Сахна щойно застрелили. Сахно? Сахно. Щось я таке чув. Ну, а чого цей, як його, Сахно, маловідомі співачки?
якщо у нього така розкішна дружина, красива? Ти бачила її, ні? Диви, яка. Диви, яка красуня. Слухай, давай ти сам милуйся фото, а мені треба дивитися відео з камери у під'їзді. Я маю перевірити всі докази і все звірити. Ну, дивись, дивись. Юрчику, ми це відео дивилися з Вадимом і навіть не звернули увагу на цю жінку, перемотували. А схоже, що це і є вбивця. Є відео, на якому ця рудоволоса жінка вбиває продюсера Валерія Сахна. А схоже, що вона і до співачки приходила. А ви дійсно неуважні люди, я вам скажу так. Ось подивись, у цієї рудоволосої жінки татуювання на шиї. Так. Згодом, у нас нема бази татуювань, щоб встановити особу. Зате у вас є суперуважний експерт. Я ж не просто так милувався тут жінками. Ось подивись на цю красуню. Диви, татуювання тут і тут. Таке саме. Бінго? Очевидно, що дружину продюсера так сильно зачепило те порно-відео, що вона пішла розібратися з Анастасією. Вона була у квартирі співачки після сестри і до приходу продюсера. Вона вбила Анастасію і застрелила продюсера зрадливого. Була вже не в силах терпіти його зради. А розлучатися їй не було вигідно. Цікава версія. Але, Наталю, ти мені перепиши ці відео, добре? Я в них ще поколупаюся. Слухай, чекай, а ти ще не сказав результати експертизи аудіоповідомлення від співачки? Я ще не закінчив. Але думаю, там щось дуже цікаве. Добре. А я думаю, що можна повідомити Зазі, що ми знаємо ім'я вбивці Анастасії Євтушенко і Валерія Сахна. Добрий день. А я можу поговорити з Марією Євтушенко? Її немає. Дивно, її чоловік сказав, що вона на роботі. У неї справді сьогодні дві пари, але Марія Васильівна не прийшла і не попередила нікого. А що ви хотіли? Я, детектив, хотіла повідомити їй, що затримана підозрювана у вбивстві її сестри. О, це чудові новини. Сподіваюся, після них Марія отямиться. Розумієте, насправді вона дуже зібрана і відповідальна. Але після смерті сестри стала розсіяна, розклад забуває, не пам'ятає, які твори з учнями вивчає. Ми з розумінням ставимося, зайвий раз її не смикаємо, покриваємо, як можемо. Таке горе. Але думаю, це минеться. Час все лікує. Так, ви маєте рацію. На все добре. Де ви взяли пістолет, з якого вистрілили громадянина Сахно? Я не вбивала свого чоловіка і ту співачку теж. Але ви не заперечуєте, що ввечері вбивства співачки ви були у неї вдома? Так, дійсно, я хотіла поговорити з Анастасією. Але до неї в квартиру я не ходила. Я сховалася, щоб дочекатися, поки вийде якась дівчина. Коли я зібралась зайти, прийшов мій чоловік. Уявляєте, що я відчула? Що? Він присягався, що спав з нею всього один раз, а сам знову приїхав до неї додому. Я того ж вечора повідомила адвокату про рішення розлучитися. Гаразд, а де ви були на той момент, коли було вашого чоловіка? Спочатку я була в адвоката, потім поїхала на набережну, сиділа в машині. Зважувала всі плюси і мінуси розлучення. До мене ще патрульні підходили, питали, чи все гаразд. Так, ми перевіримо ваше алібі, але, схоже, вам потрібен адвокат не для розлучення, а для захисту.
квартирі Євтушенко відбитків Валентини Сахно не виявлено. Якщо ще підтвердиться, що в неї є алібі на момент вбивства чоловіка, то усі обвинувачення з неї знімуть. Біля квартири Анастасії Євтушенко увечері вбивства зібралося троє людей. У кожного з них був мотив і можливість. І такий розвиток подій мене насторожує. Ого! Привіт! Привіт вам усім! Дайте мені кави, півцарства за каву. Так, не репетуй, зараз налю. Розповідай, що в тебе. Що в мене? Я ніч не спав. Так. Закінчив аналіз аудіоповідомлення і зробив висновок, що Настя дзвонила не з квартири. Гаразд, звідки? Зараз послухайте. От. Сестричко, пробач мене, я не думала, що це відео так все зіпсує. Ну, я спробую все виправити. Ну, в мене крім тебе нікого немає. Ой, Марусечко, до мене прийшли, я пізніше тебе наберу. Чмокі-чмокі, дорогенька. Ви чули? Перед тим, як Настя сказала, що до мене прийшли, не було ні дзвінка, навіть ніхто не постукав. У двері там чи куди. І? Що і? Ви... Так, послухайте ще раз. Ну, в мене крім тебе нікого немає. Ой, Марусечко, до мене прийшли, я пізніше тебе наберу. Чмокі-чмокі, дорогенька. О, чули? Юрчику, давай без оцих жестів. Говори по-людськи. Трамвай їде. А, де моя кава? А, вибач. Трамвай. Ось мапа. Так. Дійсно. Біля будинку Насті проходить трамвайна кулія. Так що дзвінок був з вулиці. Але з під'їзду вона не виходила. Абсолютно правильно. Галочка. Галочка, щось хотіла. Я знаю, що сталося. Я притиснув вбивцю до стіни. Так, нічого не роби. Чуєш мене? Чую, чую. Але ж я знаю, хто вбивця. Я знаю! Молодець ти, талановитий детектив, але не треба їхати до вбивці. Ми зараз у офісі. Приїжджай до нас. Ні, послухай мене. Вбивця може втекти. Так, Алочка, це небезпечно. Все, до зустрічі. Так, Зорін, поїхав. Стривай. Так. Ти що, теж знаєш, хто вбивця? Так, знаю, і не подобається це мені. Поїхали. Ой. Люди, ну я закрию, а поки що поп'ю каву вашу желудьову. Ой, фу. От невгамонна, все-таки приїхала. А ти думала, вона тебе послухає? Аночка! О, господи, вона поранена! Тримайся! Господи, тримайся! Тримайся, моя дусенька! Тримайся! Так, зараз. Трошки. Алло, вулиця Ярового, 34. Жінка з вогнепальним пораненням. Будь ласка, врятуйте її. Ну що, громадянка Євтушенко, давайте все спочатку. Назвіться, будь ласка. Євтушенко Анастасія Васильівна. Чиє тіло виявив громадянин Приходько у вашій квартирі? Моєї сестри. Марії Євтушенко. Чому померла ваша сестра? Чому? Прийшла до мене і закатила істерику. Ну, добре, я... Я якось переживу, що моя сестра хвойда. Але я прошу тебе мене в це не втягувати. Півучилище побачила ту бредоту. І вони впевнені, що то я була. А я не хочу, щоб вони шепотілись мене за спиною. Ну і дура. А ти радій своїй популярності. А ти курва.
Я тебе по-людськи прошу приберити відео. Облізеш, сестричко. Ну ти... Досить прикидатись. Марія. І що потім сказала Анастасія. Хоча я все одно перша здогадалась, хто вбивця. Ну, тоді ти сама маєш знати, що сталося насправді. Ну, розкажи, мені цікаво. Добре. Настя вирішила інсценізувати свою смерть. Вона швидко перевдягнула сестру у свій халат, а сама вдягла одяг сестри. Притворилися на сіру мишу. Вибігши з під'їзду, вона зіткнулася з продюсером. Ви помилилися. Я Марія, сестра Насті. І ледь не викрилася. Потім вона забігла за будинок і наговорила на телефон сестри свої вибачення. І все. Алібі готове. Отак Настя розпочала нове життя, ставши Марією. Це було добре, лише її непокоїла одна річ. Вона переживала, що видала себе, коли біля під'їзду Сахно покликав її на ім'я. Євтушенко вирішила вбити його. Вона без труднощів перевтілилася у Валентину Сахно. Їй лишалося дочекатися продюсера на парковці. Застрелити його. Вона була впевнена, що обидва злочини повісять на ревниву дружину продюсера. Все одно не розумію, як Анастасії вдавалося обдурювати людей, як вона жила життям сестри, а особливо, як вона жила з її чоловіком. Це капець. Як вона його обдурила. Це вже інша тема. Ви жили у квартирі своєї сестри. Ходили на її роботу. Я це все розумію. Але ж її чоловік, він що, не помітив, що ви не Марія? А він не мужик. Ганчірка. Мені було неважко йому втерти, що я страшно переживаю смерть сестри. Він так переживав. Він так трусився наді мною. Що навіть не змушував з ним спати. Ну, все списало на стрес. Але ж ви розуміли, що так тривати довго не може. Тому вирішили вбити його. Стоп. Це ви про що? При обшуку у квартирі у пляшці з-під вина ми виявили рідину. Суміш алкоголю і ліків, які спричиняють зупинку серця. Послухайте. Я нічого не знаю про рідину. І не треба на мене вішати всіх собак. Окей. І як тут себе почуває детектив? Невдаха. За невдаху відповіси. А лікарі кажуть, що вже краще. Ну що, тепер ти бачиш, яка небезпечна робота детектива? Це так круто. Так круто, такий адреналін, екстрім. Я все життя мріяла бути детективом. Все. Слухай, а мені завжди здавалося, що ти любила комфорт і життя без проблем. Ти мене не знаєш. Мені дуже подобається моє детективне агентство. Шик,
однозначно продовжує свою роботу і шукає нових клієнтів. Слухай, я дуже рада, що ти знайшла у детективній роботі сенс свого життя. Ну, ми навіть з Вадимом будемо допомагати тобі з клієнтами. Але ти теж маєш зробити нам невеличку послугу. Все що завгодно. Назву свого агентства зміни.